мати в руках зброю. Вже як тиждень за стосунку «Дія» триває опитування, чи підтримують українці легалізацію вогнепальної зброї. За цей час в опитуванні взяли участь більш ніж мільйон людей. Майже 80% проголосували «за», п'ята частина висловилась «проти». Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, чи хочуть дніпряни мати гвинтівку на плечі, а пістолет у кишені. Ну, це було б неплохо, во-первых. Ну, я вважаю, у нас... Ну, вообще, я лично это поддерживаю, но я считаю, для нашего народа это еще слишком рано, потому что у нас менталитет такой. Бухари, наркоманы, ну и тому подобное, увеличивается количество губстопов и тому подобное. Поэтому, ну, вообще, я, в принципе, поддерживаю, но не считаю это целесообразно в нашей стране сейчас. Зараз война, и вважаю, что не потрібно этого робити. Потрібно захищатися. Від Російської Федерації, яка на нас напала. В нынешних временах сейчас, я думаю, будет очень опасность большая. И легализация оружия поможет людям защитить себя. А якби в Україні легалізували зброю, ви б придбали б собі щось? Да. Ну, потому что у меня семья, я хочу и безопасность, чтобы не было. Треба вивчати питання. Не знаю, не можу сказати однозначно. Тут є свої плюси, свої мінуси, ну я так вважаю. Якщо чесно, то я гадаю, що треба перед тим, як це легалізувати, треба пройти більшу частину населення як наркологічне дослідження, так і психологічне. А взагалі, да. Так, підтримую. Негативно. Вважаю, що це зайве на даний час. А чому? Ну, по-перше, багато людей, хто не вміє користуватися, по-друге, ну, це зайве на даний момент. Багато хто буде її використовувати не в тому напрямку. Ні. Тому що багато кримінальних елементів, тому яка ж легалізація? Ви що, кошмар? Ну, якщо дивитись на опит США, ну, звісно, бувають такі от випадки якось недавно. Підлітки от вбивають людей, але це, ну, треба за цим дивитися. Більше как бы негативно, но кого это волнует, честно. В якому сенсі? Ну, сейчас война, как бы, как такое легальное ношение, оно не важно.